Вітаю, я Денис Білус, і зараз поговоримо про адміністрацію, ну або нині Офіс Президента. Є свіжа зрада і ніби в прямому сенсі державна. Я думаю, ви в курсі, але коротесенько переповім. СБУ виминуло з Росії 30 найманців, які раніше воювали проти України, під приводом роботи десь у Венесуелі. Вони приїхали до Білорусі, мали летіти далі, але за планом нібито літак якось мав би сісти в Україні, всіх їх би схопили. Найманці приїхали до Білорусі, в цей час в Офісі Президента провели нараду за участю керівництва спецслужб та Єрмака. Єрмак вимагав відкласти затримання і виліт відповідно. Зеленський його підтримав, виліт відклали. Найманців після цього затримали білоруси і віддали Росії. Спецоперація зірвана, Єрмак, вата і зрадник. Зараз ламають списи, чи була ця спецоперація взагалі. Є купа конспірології різних рівнів, купа аргументів за і проти. Коротше, інформації мало і всі діри в ній заповнюють здогадками і експертною фейсбучною аналітикою. Але загалом була ця спецоперація, чи не була, Єрмак все одно вата. Ну, там вистачає інших епізодів. І це хороший привід поговорити про посаду голови адміністрації президента. Адже пиха, нахабство і амбіції пана Єрмака зробили цю посаду знову помітною. А бачите, це найбільш прокляте крісло у всьому державному апараті. Табачник, Кушнарьов, Литвин і Медведчук при Кучмі. Балога і Ульянченко при Ющенко. Льовочкін у Януковича. Порошенко почав з Ложкіна, перейшов на Райніна. Зеленський почав з Богдана, перейшов на важкі наркотики і Єрмака. Я не буду переповідати кожен скандал з кожним головою АП. Часу не вистачить, та й прізвища в переліку говорять самі за себе. Ми поговоримо про системну патологію цієї посади. Почнемо з того, що Офіс Президента юридично – це тотальне і комплексне ніщо. Воно не існує. В нього навіть юридичного коду, ЄДРПО, немає. Це важко сприйняти, але це факт. Офіс Президента юридично пшик. Як раніше, до перейменування, була юридичним пшиком адміністрація президента. Тоді керівництво АП навіть чиновниками не вважалось і могло не декларуватись. А півтисячі працівників ОП досі оформлені не співробітниками Офісу Президента. Ні, його ж нема. Вони офіційно працюють в ДУСі – Державному управлінні справами. Бо ти не можеш працювати в місці, якого немає. Однак, юристи юристами, а за фактом АП завжди була однією з наймогутніших структур. А керівник адміністрації або нині офісу практично завжди керував країною не менше за президента. Ну, точніше, він керував президентом. В керівника АП був карт-бланш на будь-які договірняки. Для нього були відкриті всі двері. Він визначає те, що президент знає, що президент чує, з ким президент зустрінеться, ну і відповідно, що президент скаже чи зробить. Це повне і всеосяжне право дути у верховні вуха країни. Дути під високим тиском і інколи таким високим, що з-проміж найвищих вух повністю видуває власні найвищі мізки. Тут би круто стало нативка Кьорхеру. Специфіка роботи призводить до того, що при кожному президенті кожен наступний голова адміністрації гірший за попереднього. Ну, це моє персональне бачення, але я вже озвучував прізвище і все збігається. Тому що сама сутність роботи передбачає бути найгіршою, найхитрішою і найпадлючішою істотою у тій скрині жаб і гадюк, з якої тебе витягнуть на посаду. І найголовніше, усіх їх завжди витягають вже після виборів. Ще жоден кандидат в президенти під час кампанії не казав: «Да, ви голосуєте за мене, але рулити країною разом зі мною буде ось цей хлоп». Він не підпише жодного папірця. І якщо розумний, а не Єрмак, то буде взагалі непомітним. Але він буде моїми вухами, моїми очима, моїми руками і моїм ділдо, коли треба буде виїбати чергову політичну проститутку з ласку і поставити її у потрібну мені позу. Про проститутку це цитата, вибачайте. Сумнівався в нашій політичній проституції. Друга, а інколи і перша за впливом посада в Україні заповнюється не за конкурсом, не за процедурою, а просто за персональним президентським рішенням. АП це ж типу невеличка патронатна служба, ну в сенсі допоміжна. Але я повторюсь, і керівник відповідає не за те, щоб залити воду в кулер, а за те, щоб залити інформацію в президента. У цій історії з найманцями, з цими вагнерівцями, підтверджена лише одна річ – факт існування наради, на якій був присутній Зеленський, Єрмак, керівництво Головного управління розвідки і СБУ. І
Я не знаю, про що там говорили, але це ж дуже секретна нарада. То що там в біса робить Єрмак взагалі? Яким документом, якою логікою керівник патронатної служби має доступ до секретних обговорень і рішень по будь-якій спецоперації? Чому він знаходиться в цьому кабінеті? Хто його перевіряв? Хто за нього голосував? Ніхто. Але факт його присутності навіть вже якось особливих питань ні в кого не викликає, тому що ну так було завжди, і всі до цього звикли. Звикли, що під час виборів президента ми побачимо його самого, його дружину, якщо пощастить програму розвитку. Ну добре, дружину, але ніколи не знатимемо, хто буде насправді стояти за президентом. У випадку Зеленського перед, але це не змінює суті. Процедура вибору все одно однакова. Хуяк-хуяк. Ось вам Єрмак. Я закцентую, це якась системна чорна діра у державному апараті. Вона була завжди. Юридична ніщо, політична ні звідки, яке концентрує на собі всю повноту справжньої влади. Просто нині з ящику земноводних витягли найбільш помітний екземпляр. А, розумніші, робили раніше те саме, але не так відсвічували. І цю системну діру треба системно якось закривати. Я не готовий сказати, як саме. Впроваджувати процедуру конкурсного відбору, подивитись, як обирають віце-президента разом з президентом у США, вимагати від кандидатів у президенти надавати якийсь повний перелік їхніх майбутніх голів. Я не знаю як, але точно треба. Ну, тому що інакше хуяк-хуяк.